під'їжджаємо до нашої візитівки, де вокзалу, де місто зустрічає тисячі людей кожного дня. І що ми бачимо? Дороги фактично немає. То тут тисячу туристів приїжджає до нас у місто Мукачеве, і перше, що в нас стикається із такими ямами. Так зустрічає Мукачево тих, хто вирішив сюди приїхати залізничним транспортом. Дорога тут схожа на смугу перешкод. То трамплін, то вибоїна. Водії кажуть, площа перед вокзалом – це фактично обличчя міста. Виглядає воно не надто привабливо. Перше місце, ну як? Перше місце, як туристи прийдуть нараз на вокзал дивляться, ні? Яка порядок, який, чистота, яка, ями які. І от всі впечатлення їм. Ну вже ти-то переробити повністю площу, це тут, можна сказати, центр візит города. Ну, так приїжджають сюди, приїжджають, так місто починається з вокзалу. А ось це вулиця Ватутіна, майже в самому центрі міста. Та бачите, виїжджаємо прямо на другу школу, центр міста Мукачева. Ну як так можна? Дороги тут фактично немає, хоч поруч автовокзал та школа. Також розміщені на вулиці різноманітні офіси, працівники яких інколи не можуть під'їхати до місця роботи. Ну, ми звертались вже навіть письмовому форматі від жителів цього вулиці, збирали списки, щоб зверталися до міської ради, щоб наладжували цю вулицю, і ніхто на це не звертав увагу. Це ще було вже, можна сказати, рік тому назад. Тут, коли вода стоїть, дощі понападають, тут досі вода. Ще одна вулиця, де дороги також немає, Гулака Артемовського. Про асфальт люди мріють не один десяток років. Нічого не зроблено для того, щоб зробити тут тверде покриття. Значить, ми бачимо зимою і весною грязь, а літом і осінню пилюк. Так коли дощ великий не може, пройти не може. А ось це вулиця Зелена у мікрорайоні Росвигово. Тутешні жителі також неодноразово звертались до влади з проханням відновити тут покриття. Та результату жодного. Тим часом в цьому ж Росвигові планують будувати нову дорогу, що сполучить місто із трасою Київ-Чоп. Детальний план майбутньої вулиці Жептицького та схема організації дорожнього руху був готовий ще рік тому. 11 мільйонів з бюджету міста вже виділили. Тим часом на сайті Прозоро, де згідно закону мають оголошуватися усі державні закупівлі, оприлюднена інформація про те, що на будівництво дороги Андрея Жептицького, або як її в народі вже назвали дороги до Сільверланду, оголошено тендер на, увага, 20 мільйонів 848 267 гривень. Замовник управління міського господарства Мукачівської міської ради. Кінцевий термін подання пропозицій – 28 жовтня. Як бачимо, вартість дороги зросла з 11 до майже 21 мільйона. Декілька днів тому на сайті Прозоро з'явилася інформація щодо проведення тендеру щодо будівництва вулиці Шептицького, яка буде з'єднувати мікрорайон Росвигово із дорогою обласного підпорядкування, тобто обласної, де буде виходити на круг біля супермаркету «Сірвеленд». На будівництво цієї дороги було передбачено на початок 2018 року біля 10-11 мільйонів. Як я вже наголошував, на сайті Прозоро я побачив, що є об'ява для прийому заявок на будівництво цієї дороги, але сума вже не 11 мільйонів, а понад 20 мільйонів. Чому суму робіт збільшили без попереднього обговорення, також не поставивши до відома міських депутатів, питання без відповіді. Хтось на чомусь хоче заробити, а я не сумніваюся в тому, що тендер виграє фірма, яка є сателітом цієї влади, тобто та фірма, яка згодиться на якісь відкати. Ніяких проєктно-кошторисних документацій, ніяких публікацій цих документів ми не бачимо. Тобто ми навіть на сьогоднішній день не знаємо толком, як буде проходити ця дорога і як буде проходити будівництво цієї вулиці Шептицького. А тому, які участки і скільки участків, чи то приватні, чи то не роздані, ми ще не знаємо. Витрачати немалі кошти на будівництво цієї дороги, я думаю, це, як найм'якше сказано, це зловживання нашої влади щодо відношення до наших людей. До того ж, за словами жителів міста, такий дорогий та масштабний проект зараз розпочинати зовсім недоцільно. Принаймні, поки не будуть відновлені інші дороги, які терміново потребують ремонту. Замість того, щоб використовувати 21 чи 30 мільйонів гривень на нову дорогу,
відремонтувати три таких дороги по 1,5 кілометра. Це якраз буде приблизно така ж сама сума. А якщо дійсно необхідно розгрузити вулицю Данила Галицького і пустити до Сільверленда і епіцентра дорогу, то зробити її такою самою ґрунтовою, хай вона буде 25 років. 25 років у мешканці вулиці Голока Мартомовська терпіли ґрунтову дорогу і там потерплять. Я думаю, що ці дороги, які не відремонтовані на сьогоднішній день, вони мають бути в першу чергу відремонтовані. Після цього можна виділяти якісь кошти на будівництво якихось нових доріг для прокладання нових автошляхів до якихось там бізнес-центрів чи чогось іншого. В першу чергу треба відремонтувати ті дороги, які не відремонтовані, які більш потрібні. Один з варіантів, які пропонують мукачівці, щоб збільшити трафік при виїзді з міста, додати ще одну смугу руху до дороги, яка веде до траси Київ-Чоп. Від цього мостика до виїзду на трасу М06 можна 100 метрів цієї дороги, якщо одну полосу ще додати, це є 3 метри ширини плюс 100 метрів довжини, це є 300 квадратних метрів. З яких джерел будуть виділяти додаткові кошти на будівництво дороги, також поки невідомо. Але в будь-якому випадку, кажуть мукачівці, це будуть кошти з місцевого бюджету, а значить гроші платників податків. От, до прикладу, за кордоном, якщо людина займається бізнесом, то вона допомагає, вона приймає участь у розбудові тої території, де веде свою діяльність. А влада лише сприяє цьому. От так би повинно бути і у нас, що бізнес повинен працювати, а влада повинна сприяти цьому, допомагати, а не заважати. Так, будує, але за чиї кошти будує? За кошти платників податків. Тож, як бачимо, проблемних доріг у місті вистачає. Тим часом люди сподіваються і вірять, що колись і до їхніх вулиць дійде черга, і вони нарешті зможуть ходити та їздити рівними та якісними автошляхами. Ну і варто сподіватися, що тендер відбудеться насправді прозоро, і його випадково не виграватимуть вкрай наближені до владної верхівки підприємці. Принаймні, на це сподіваються обранці та пересічні платники податків.